Шелтер Фрейді Львів оголошує новий набір на безкоштовні заняття для дітей. Навчання для школярів та підлітків, які через війну були змушені покинути свої домівки, уже розпочались та приєднатися ще можна. Для цього потрібно лише зареєструватися. Додамо, що 30% місць передбачено для місцевих діток. Цього разу цікавого підготували? Про усі ці кавинки, як це все відбувається, ми зараз розпитаємо у депутатки Львівської міської ради, координатора, якраз Уляни Пак. Вечір добрий. Доброго вечора. Стартував новий набір у шелтер. Знаєте, коли читаєш в інтернеті про це, купа інформації, сторінка активна, лайків багато, перепостів багато. Розповідайте, що цікавого цього разу? Вже, напевно, майже рік ми маємо цей проект у Львові і дуже тішимося, що ми можемо бути корисними і допомагати тим українцям, які приїхали до нашого міста через війну. Разом з тим, також, як ви вже сказали, 30% місць на наших активностях є для львів'ян, для місцевих мешканців, для того, аби відбувалося спілкування, інтеграція, дітки знаходили собі нових друзів, та й дорослі, звичайно, так само знаходили комунікацію, спілкування. І це дуже важливо. Цього етапу у нас традиційно є плавання, і буквально за один день закривається повністю реєстрація на плавання. Це, напевно, найбільш популярна наша активність, хоча ми маємо дві групи в тиждень, які займаються. Разом з тим, дітки мають певний обмежений простір басейну, тому ми не можемо набирати більше, ніж 10 дітей. І відповідно до техніки безпеки, так само тренер працює із 10 дітками, тому у нас є дві групи по 10 дітей і за один день буквально, ну навіть не за день, можливо за кілька годин вже повністю реєстрація була закрита, але якщо хтось не буде ходити, то ми потім будемо добирати діток. Також традиційно майже рік у нас відбувається школа шахів, і тепер у нас вже є тричі на тиждень шахи. Це є група початківців, група вже такого вищого рівня шахістів, і раз в тиждень у нас будуть відбуватися ігри. Тобто це і теорія, і практика кожного тижня, де вони всі будуть разом зустрічатися, обидві групи, і будуть практикувати. Також тепер у нас є нові активності для дорослих. Якщо раніше це була лише українська мова, то тепер у нас буде йога чи таке комплексне спортивне оздоровче заняття для дорослих. Також ми беремо участь у проєкті «Школа кравецької майстерності», і наш проєкт надає стипендії для навчання, переважно це жінки, які навчаються кравецькій майстерності протягом 2,5 місяців. Це такий спільний проект з польськими організаціями, з міською радою і з нашим проектом. Також у нас є українська, англійська робототехніка, яка зараз дуже популярна. Із нових активностей ми вже готуємось до літа, і ми вже розпочинаємо масові спортивні заняття, такі як волейбол. Це буде вуличний гандбол, корфбол, ще такі нові активності, як доджбол, тобто фрисбі. Двічі в тиждень у нас будуть великі спортивні активності для діток, і це буде відбуватися на Сихові для того, щоб із модульного містечка було зручно прийти мешканцям, дорослим і маленьким. Знаєте, я не здивована, що саме ви займаєтеся цим, тому що у вас двоє діток, і ви, як ніхто, знаєте, що куди подіти енергію дитини, щось потрібно їй зробити. Тому розповідайте, для яких діток це... На який вік це розраховано і як взагалі потрапити? Ви кажете, реєстрація на плавання завершилась. Куди ще можна зареєструватися? Шахи у нас більша група, ми можемо набирати до 24 діток у кожну з груп. І шахи є дуже популярними. Ті дітки, які ходять у нас на шахи, вони переважно хочуть далі продовжувати своє навчання. Uh-huh. Тому ми зробили такий вже вищий рівень груп, бо всі дуже хотіли продовжувати. І шахи – це від 7 до 14. Першачки, перший, четвертий клас – це робототехніка. Плавання – це до 12 років. У нас є менші дітки і старші дітки, але переважно ті, які не вміють плавати взагалі. Також в нас є для молоді активності – це є «Shelter Peer». Це є спільна така, організовані такі заходи молодіжного лідерства за ініціативи німецької організації «Peers Leaders International».
пір-ту-пір, це тип рівний до рівного, коли вони разом з дорослими і діти придумують різноманітні активності. Це і проектний менеджмент, вони навчаються, і ораторської майстерності, і фандрейзинг. І от зараз результатом їхнього проектного менеджменту стало те, що з'явився новий проект, такий як TEDx для молоді. Називається Neo Talk. Вони будуть раз в тиждень збиратися і кожен буде розповідати якісь свої лекції. І це буде дуже цікаво. Тобто для молоді у нас теж є активності і серед молоді наш проект теж є популярним, хоча якраз молоді у нас більше, напевно, місцевої все-таки. Тобто більше молоді зі Львова, аніж тих, які сюди переїхали. Або, можливо, 50 на 50. Та, що тебе зацікавило? Тебе теж донечка є? Мене зацікавило абсолютно все, тому що цих активностей настільки багато, що їх і неможливо перелічити. І коли ми готувалися до ефіру, то дійсно перелічити, зрозуміти, погрупувати їх дуже було складно, адже багато напрямків. І що тут ще важливо відзначити, тут же заняття не лише тому, що діткам треба чимось займатися. Це і своєрідна реабілітація також. Але питання іншого типу. Занять дуже багато, вони абсолютно різні. Отже, треба абсолютно багато різних тренерів і тих людей, які готові з цими людьми займатися. Де їх всіх брати, де їх всіх знаходити? Ці прекрасні люди, їх є багато насправді в нашому місті. І, звичайно, у нас є координаторка спортивних напрямків, це Алла Хохла. Вона є кандидатом наук і вона знає все про спорт і всіх у Львові, хто займається спортивними активностями. Тому у нас дійсно дуже гарні тренери і підхід у нас справді професійний. І коли дітки починали у нас лише знайомитись з фехтуванням, то пізніше вже вони хотіли займатися цим видом спорту на постійній основі. І після нашого проєкту вони вже пішли в спортивний клуб і продовжували займатися. Тобто у нас все одно цей підхід такий ніби ознайомчий, розвитковий, але дехто залишається і на такій серйозній спортивній основі продовжувати заняття. Також у нас є прекрасна вчителька української мови Анна. Її обожнюють наші учасники. І от недавно у нас був випускний минулого тижня, попередній групі. Вони дуже просять, будь ласка, ми хочемо далі зустрічатися. Бо розмовний клуб української мови – це не лише про навчання української мови, це більше про комунікацію, про спілкування, про інтеграцію. І це дуже добре, коли ми можемо, про що ми говорили минулого разу, це найважливіше те, що в результаті цієї війни ми зрозуміли, що людина – і людяність – це є те найцінніше, що може бути. І це дуже важливо так допомогти, підтримати словом, посмішкою, своїм теплом. І дійсно не стає набагато легше. Тому оцей клуб української мови – це така моя особлива любов. Бо ми відчуваємо, наскільки людям подобаються наші заняття. І коли на старті одна учасниця казала, я вже була на трьох різних курсах української мови, мені там не сподобалось, я думаю, що у вас теж не сподобалось. Але зараз ми вже от пройшли цілий курс, і вона каже, я хочу ще, відкривайте якісь нові активності. У нас ще ближче до літа буде кіно під відкритим небом, і ми можемо просто дивитися кіно на вулиці. Якщо тепло буде, я так розумію, тому що, зважаючи зараз на львівську погоду. В процесі перерахунку постійно ці активності множаться. Я вже от лік загубив. Ми говорили і про шах, і потім про фехтування з'явилося, тепер з'явилося кіно. А ще в нас будуть екскурсії. Ще в нас будуть екскурсії. Тобто так, у нас є нова активність, яка називається форум ВПО. Що це означає? Що ми тепер разом із нашими учасниками вирішуємо про ті активності, які будуть в подальшому. Тобто тепер участь у організації нашого проєкту також беруть і наші учасники, для яких ми працюємо. Нам важливо їхня думка, які все-таки активності їм потрібні, як вони це хочуть бачити. І вже в нас є ще нові ідеї про ті активності, які потенційно хочуть мати наші учасники і які їм можуть допомогти, наприклад, опанувати нову професію. І далі ми будемо це продовжувати. Так, виходить так, що в нас активності множаться. Дозволь, я спитаю, а для малюків нічого не плануєте?
Для малюків, Львова, для найменших, тут певна специфіка, бо з маленькими дітками треба вміти займатися, але в нас от 5 рочків, це було маленьке лего, це найменше, напевно, дітки, які до нас приходять, це 5 років. Але ми подумаємо над тим, щоб для менших, щоб для менших діток також були активності. Дякую. Я ще що цікавого почув у відповіді, навіть про цю жіночку, яка шукала мовні курси. Тут основне навіть не те, що їй на них не подобається, те основне, що вона шукала їх. Тобто людина хотіла, йшла, і вона знайшла цей момент. Якщо вона поміняла кілька різних курсів, яке в неї було прагнення до того, щоб цю мову вивчити. А ці курси, вони будуть розширятися, збільшувати кількість? Якщо ми додамо, наприклад, той самий розмовний, так, людей, які вже, в принципі, навчилися і хотіли би продовжувати, тож групи треба збільшувати, ті люди, які ще не знають, і ті люди, які вже навчилися, хочуть спілкуватися. Як з цим бути? У нас так було в попередньому етапі. Попередні 3 місяці нашого проекту від початку січня до кінця березня ми зробили теж такий другий рівень української мови, дещо така ускладнена програма, і там зібралися і наші учасники з попередніх етапів, і нові учасники, і тепер далі вони всі разом кажуть, давайте, ми хочемо ще, можливо, організуйте нам мистецтвознавство, ми хочемо говорити про мистецтво, про історію, про культуру. От є розуміння того, що от національна ідентичність – це те, що нас об'єднує, і те, що зараз ми маємо в собі найбільше плекати, вивчати. І є розуміння і в різних людей, які приїхали сюди, чи з Маріуполя, чи з Сєвєродонецька, чи з інших міст, чи з Херсону. Дійсно, вони розуміють, що це є дуже важливо. Ще треба театральні, до речі. В театр ми ходили, в галерею ми ходили. Тобто це не лише навчання, це і різноманітні активності, походи. І дуже важливо, ми кожного разу після першого заняття якоїсь нової активності чекаємо, прийдуть люди на друге заняття чи не прийдуть. Їх приходить більше. Коли вони приходять, їх приходить більше, насправді, це для нас дуже важливо. Бо коли ми говоримо, що ми робимо це для інших, насправді це також ми робимо і для себе. Тому що ми хочемо бути корисними, ми хочемо допомагати. І це так само наш вклад в перемогу спільну і в такій єдність, загальну підтримку один одного. Тому для нас це теж дуже важливо – допомагати іншим і бути прикладом для своїх дітей, які бачать, наскільки ми стараємось і хочемо допомогти, що це є дуже важливо. Від кожного залежить перемога, від кожного з нас. І важливо... Дуже би цікаво було, якби мешканці Авдіївки могли подивитися наш етер зараз, бо є повідомлення про те, що вони ховають дітей і не хочуть виїжджати з міста, які під обстрілами. Мабуть, через те, що частина з них, ну звісно, можуть чекати, так, чогось. А інша частина боїться їхати в невідомість. Вони не знають, як її тут приймуть. І такі розмови, вони важливі для цих людей, якби вони їх подивилися, зрозуміли, чого тут чекати. Їх чекають і для них організовують не лише місце проживання, тепла, харчування, а й активності. Я вам розповім більше. Буквально минулого тижня ми говорили з однією учасницею нашого розмовного клубу «Український», і вона каже, я спілкуюся зі своїми подругами і розповідаю, а сьогодні я ходила на такий курс, а потім на такий курс, а далі на інший курс, і коліжанка мене питається, слухай, а як ти повернешся додому, що ти будеш робити там? В тебе тут розписаний цілий графік. День, цілий графік. І насправді, ті люди, які хочуть шукати собі розвитку, активності, реабілітації, вони можуть знаходити, бо таких проєктів, як наш, є дійсно багато, і можна знайти собі до вподоби. Тому, але, знаєте, якось так виходить, що люди, більшість одні й ті самі. Тобто є ті, кому потрібно, а є інші люди, ну, які може бути байдуже. Тому для нас важливо ще достукатися до тих людей, які ще про нас не знають. Якось, можливо, не вони до нас дійдуть, можливо, ми якось ближче до них дійдемо, що про через розповісти. Журналістів, якраз через через вашу передачу, це обов'язково відбуватиметься. І на завершення важливе питання. Безкоштовно, я так розумію, це. І де можна от наперед ознайомитись, що там набір стартуватиме 1 квітня чи в травні? Розкажіть, у вас є соцмережі, наскільки? Наш проект реалізовується громадською організацією «Альянс розвитку». І він розпочався із Верховини, де є наша колега Марія Маківничук, яка мала добрих друзів із Німеччини. І зараз їй вдалося знайти партнерство із організацією «Шулер Гельфен Лєбен».
яка збирає кошти за рахунок того, що дітки в Німеччині раз в день, раз в рік школярі йдуть на роботу, і оцю заробітну плату, яку вони отримують за цей день, вони потім скеровують на соціальні проекти. Але тоді працює в цей день 70 тисяч дітей у всій Німеччині, тобто до цього дня вони готуються цілий рік. І завдяки цій підтримці ми можемо реалізовувати цей проект не лише у Львові. У Львівській області він реалізовується ще у Червонограді і Стрию. Так само, я вже сказала, це Верховини, Івано-Франківськ, Чернівці і навіть є Київ і Полтава. Можливо, потенційно кількість міст буде, міст, у яких є наш проект, буде розширятися. Наразі їх є 8. І ми дуже дякуємо дійсно нашим партнерам за цю підтримку. Крім того, до нас можна потрапити через реєстрацію. Переважно це Facebook-сторінка Shelter Friendly Львів. Також у нас є телеграм-канал. Ми робимо різноманітні поширення і в різноманітних групах для внутрішньопереміщених українців. Mm-hmm. Разом з тим будемо дуже дякувати, якщо підпишуться учасники на наші сторінки і будуть слідкувати за нашими активностями. Бо дійсно інколи дуже швидко усі пропозиції, усі як активності закриваються в реєстрації, бо вони є досить популярними, що дуже нас тішить. Тоді гарна нагода підписатися на наші соцмережі Першого Західного і пані Уляни. Пані Уляно, дуже дякуємо вам за можливість розмови, за ті активності, які ви робите, і про те, що глядачі наші можуть про це дізнатися, переповісти, самим записатися і приймати участь у таких різноманітних активностей. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Уляною Пак, депутатською Львівської міської ради та координаторкою Shelter Friendly Львів. Дякую вам. Дякую вам.